Вітаю! Як завжди, у ці порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Дніпропетровська область початку серпня у зеленій, найм'якшій карантинній зоні. Чи дотримуються дніпряни правил, показав наш рейд. Золота надія 2020. У Дніпрі нагородили цьогорічних випускників, володарів золотих і срібних медалей. У пішохідних зонах поблизу зебр та на зупинках. Так у Дніпрі декотрі водії паркують автівки. На порушників чекають штраф та евакуація автомобіля. Весна, Міраж, Архип, Бенджамін, Габріела, Мілада – це імена, які дніпряни дають своїм дітям у 2020-му. І тепер про ці та інші події більш детально. На Дніпропетровщині виявили 21 новий випадок коронавірусу. На COVID-19 захворіли мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Апостолівського, Синельниківського та Томаківського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом в області зареєстровано 1459 випадків коронавірусної хвороби. Вже одужали 1116 людей. В Україні добовий показник захворюваності тримається на високому рівні. Майже щодня МОЗ фіксує понад 1000 нових випадків. За минулу добу коронавірус в Україні виявили у 1061 людини. Наразі у світі випробовують вакцину від хвороби. Розраховує на неї і Україна. І на початок серпня вже 25 вакцин-кандидатів проти ковід досліджуються клінічно. І 6 з них наблизились до завершальної стадії, перебувають сьогодні на третій клінічній стадії, результати яких ми очікуємо до кінця року, і серійне виробництво вже повинно розпочатись, маємо надію, на початку 2021 року, і вакцини повинні з'явитись в тому числі і в Україні для профілактики поширення коронавірусної хвороби. Із серпня в Україні новий етап адаптивного карантину. Усі території поділені на зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону. У кожній діють карантинні обмеження, однак різної жорсткості. Дніпропетровська область зафарбована у зелений колір. Це значить, що протиепідемічні заходи тут найм'якші. Чи дотримуються їх мешканці, дізнавалася наша Олександра Філь. Кольоровий карантин. МОЗ поділило Україну на карантинні зони. Дніпропетровська область у зеленій. Це значить, в регіоні діють найм'якші обмеження. У зеленому це загальне для території України доведення до того, поки область в цілому не перевищує 5 днів поспіль 4 національних показники. Це у громадських будівлях і транспорті повинна бути маска на обличчі, проведення масових заходів повинно бути не більше однієї людини на 5 квадратних метрів, а також кінотеатри будуть функціонувати заповненістю на 50%. Перевезення пасажирів у громадському транспорті повинно бути тільки в межах визначених місць для сидіння. Чи дотримуються зелених правил у Дніпрі? Вирушаємо на перевірку. Кінцева зупинка 121-го маршруту. Водії запевняють, правил дотримуються. Людей привозять сидячи і в масках. Ігнорують норми лише одиниці. Не буває, що такий є наглий, там ребята такі, що да, заходять, ну, через себе. Ти ж не будеш дратися. Пасажири різні, є адекватні, є... Не очень. В основном, да, в основном все соблюдают, как бы, ну, это здоровье каждого. Пассажиры подтверждают. 21-й маршрут, он нормальный, он никогда не нарушает правила. Вообще все пассажиры в масках? Конечно, все. Каждый отвечает сам за себя. Сидячи тільки перевозять. А ось в об'єктиві відеокамери – інші маршрути. Тут пасажири і стоячі, і без масок. Ви дотримуєтесь маскового режиму? Ой, так. А чому ви без маски вийшли? Ну, звичайно, перший раз так вийшло, якщо чесно. І що ви вийшли з трамваю без маски? Ви ж знаєте, що в транспортному засобі треба... Так, я знаю, ну, якби соблюдаю правила, але я себе маску з дому не взяв. Чому без маски? Тому що надоело. Тобто ви не дотримуєтесь маскового режиму? Ні, в громадському транспорті? Не дотримуюсь. Ой, стараюсь. Ну, не завжди. В тролейбусах, да, тому що нас не пропустять. Просто-напросто. А от зараз достала маску, а одену.
Не відміняли масковий режим і в магазинах. В одній з мереж супермаркетів покупця не обслугують, допоки він не вдягне захисний засіб. Як у крамницях, кафе, ресторанах та перукарнях дотримуються карантинних норм, перевіряє Держпродспоживслужба. За словами фахівців, найчастіші порушення – відсутність масок та антисептиків, недотримання дистанції. Початку травня перевірками охоплено майже 7 тисяч суб'єктів господарювання. У тому числі виявлено 1500 суб'єктів господарювання з порушеннями. Складено 294 протоколи про адміністративні правопорушення. І, крім того, надано 1208 пропозицій. У тому числі направлено на листи до Держпродспоживслужби, направлено на листи до Національної поліції і до органів місцевого самоврядування. Інформацію про карантинні зони МОЗ оновлюватиме щотижня. Тож, якщо ігнорувати протиепідемічні правила, можна з легкістю втратити зелену позицію. Для того, щоб не перейти в жовту зону, в нас має не збільшувати кількість захворюваних, в нас не має збільшуватися кількість ліжкомісць, не має заповнитися до 50%. Ну і, звичайно, в нас має бути тестування проведене, ну, не від поліції це залежить. Олександра Філь, Кирило Ан, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Золота надія 2020 у Дніпрі нагородили цьогорічних випускників, володарів золотих і срібних медалей. Цьогоріч випустилися понад 5 тисяч учнів. Майже 300 з них отримали медалі за блискучі досягнення у навчанні. Попри складнощі освітнього процесу, у Дніпрі майже вдвічі більше 11-класників склали ЗНО на найвищі 200 балів. Іменно в тот год, коли карантин і дистанційне навчання, кількість наших 200-бальних випускників ровно в два рази перевищає предыдущий год. І така ж точна ситуація по золотим і серебряним медалістам. Якщо в прошлом году їх було 189, якщо не ошибаюсь, то в цьому году 283. Мене устраивають всі мої результати. Я думаю, вони оправдують мої знання. Самым сложным действительно оказался первый экзамен. Это был экзамен по математике, хотя я его, в принципе, сдала успешно. Сложно было не от того, что там были задания непростые или чего-то еще, а просто потому, что каждый из нас очень сильно волновался и допустил ошибки в простых вещах. У Дніпрі декотрі водії паркують автівки, де заманеться. У пішохідних зонах, поблизу зебр, на зупинках громадського транспорту. Це ускладнює рух пішоходам та може створювати аварійні ситуації на дорогах, акцентують у патрульній поліції. На таких водіїв-порушників чекають штраф та евакуація автомобіля. За спостереженням паркувальної інспекції, найчастіше ігнорують правилами у середмісті. Як не наразитися на штраф, знає Лідія Дмитрашко. У Дніпрі деякі водії паркують автомобілі у непризначених для цього місцях. Пішоходи скаржаться, це заважає вільно пересуватися. Дуже неудобно, приходиться постійно обходити, некомфортно, мішає передвиженню. Во-первых, це не естетично, приходиться обходити, мішає, да, і взагалі небезпечно, тому що тут навіть перейти через дорогу буває іноді дуже складно. Це некомфортно і некрасиво, прежде всего, не естетично для нашого гарного міста. За неправильну парковку щодня у місті виписують до 800 штрафів. Евакуюють на штрафмайданчик до півсотні автівок. Тільки у середмісті Дніпра за день інспектори фіксують до 40 порушень. Зробили першу фіксацію. Через 5 хвилин, якщо водії не зрозуміють, що потрібно поїхати або не приберуть свій транспортний засіб, будемо виписувати повідомлення. Повідомлення про те, що буде власник транспортного засобу притягнути до адмінвідповідальності. Та будемо викликати евакуатор та доставляти на штрафмайданчик. Аби забрати автівку зі штрафмайданчика, водій має сплатити не тільки штраф, а й послуги евакуатора. Платним є й перебування машини на штрафмайданчику. Автомобіль, який зупиняється непосредственно перед пешеходом, он закрывает обзор непосредственно другим участникам дорожного движения. И это как бы, ну, большая вероятность быть причиной как бы ДТП и травмирования непосредственно пешехода. Аварійні ситуації створюють і автомобілі, припарковані поблизу зупинок громадського транспорту, у пішохідних зонах та між трамвайними коліями. У патрульній поліції нагадують правила паркування. Кажуть, їх дотримання заощадить сімейний бюджет. Не можна залишати автівку на мостах, на естакадах, на шляхопроводах, на пішохідних переходів ближче 30 метрів до пішохідного переходу, на в'їзду та заїзду до прилеглої території. Є відповідальність за
статтею 122 адміністративного кодексу України, це 255 гривень. Якщо автівка створює перешкоду для руху, то це вже штраф буде більше 510 гривень. Однак для тих, хто сплатить штраф протягом перших 10 днів з моменту порушення, діє знижка мінус 50%. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Гривня падає, курс національної валюти вже перетнув позначку 28 гривень за долар і 32 за євро. За спостереженням експертів, торік у цій порі гривня укріплювала свої позиції, але цьогоріч падає. Усе через карантин, несприятливі процеси у світовій економіці та відставку голови НБУ. Крім того, через закриті кордони до українського бюджету поступає значно менше грошей від доходів заробітчан. За оцінками експертів, національна валюта продовжуватиме знецінюватися. При сприятливих прогнозах кінець року ми зустрінемо з курсом 30 гривень за долар. Предполагаю, що правительство приложить максимальні зусилля для того, щоб утримати курс в пределах 28, хоча б от ближайші 2 місяці, то ви просите. Тобто я думаю, що сентябрь ми зустрінемо з курсом, допустим, 28,5. Да, там 28,5 і закінчимо його там теж десь під 29. Вот. К Новому году, якщо все буде хорошо, курс буде 30. У нас є положительне, що какой-то урожай ми все-таки соберемо, сільгоспроизводители что-то продадуть, соответственно, какой-то приток валюти в страну буде. У Дніпрі триває оптимізація паркових зон. Парки, як зелені зони, залишаються непорушними. Натомість їх об'єднують в одне комунальне підприємство. Зокрема, замість трьох КП – Центральний парк культури імені Шевченка, парк Лазаря Глоби і парк Сагайдак – у Дніпрі створили одне підприємство – дирекція територій і об'єктів рекреації. У профільному департаменті міськради запевняють, це дозволить суттєво економити бюджетні кошти та спрямувати їх на покращення зон відпочинку. Наразі у Дніпрі 14 парків. Ми зараз змінимо адміністрування. Ми взялися за комунальні підприємства, на яких бачимо, що досить великий суттєвий адміністративний склад, невеликий і нефаховий склад основних працівників, які, власне кажучи, доглядають за парками. Тому ми прийняли рішення скоротити КП, комунальне підприємство «Сагайдак», скоротити комунальне підприємство КП імені Лазаря Глоби, скоротити комунальне підприємство парк імені Тараса Григоровича Шевченка, об'єднати їх під одним комунальним підприємством, яке називається «Дирекція парків та рекреації». У Дніпропетровській області триває велике будівництво доріг національного значення. На магістралі Дніпро-Решетилівка продовжують зводити чотирисмуговий сучасний автобан, який дозволить дістатися столиці за лічені години. На трасі Дніпро-Миколаїв ремонтують ділянку протяжністю 14,5 кілометрів від Кривого Рогу до межі з Миколаївською областю. На автошляху Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя роботи ведуться на 23-му кілометрі. Стартував ремонт і на шосе М-04 Знаменівка-Луганське-Зварине. У службі автомобільних доріг кажуть, ремонтні роботи на більшості ділянок планують завершити цьогоріч. Буде відремонтоване дорожнє покриття, відремонтоване бар'єрне огородження та встановлені дорожні знаки та розмітка. Де проходять ремонтні роботи, ми не обмежували рух пересування щодо цих доріг. Тобто зараз можна вільно пересуватися цими дорогами з дотримуванням правил безпеки. Триває ремонт і дороги Дніпро-Нікополь. Наразі роботи на ділянці протяжністю 18 кілометрів у Тумаківському районі. Підрядники знімають існуючі дорожні покриття. Попереду укладання щебенево-піщаної суміші, вирівнюючого та верхнього шарів асфальтобетону, нанесення розмітки, встановлення дорожніх знаків, облаштування огородження. У службі автомобільних доріг області обіцяють, траса вже восени радуватиме водіїв якісним покриттям. Цьогоріч дорожники вже відремонтували 20 кілометрів автошляху в Нікопольському районі. В Україні створили інтерактивну мапу безпеки на дорогах. Актуальну інформацію можна знайти в новому розділі сервісу відкритих даних транспортної галузі. На карті усі об'єкти інфраструктури, які запроваджені для підвищення безпеки дорожнього руху. Це сучасні пішохідні переходи, кільцеві розв'язки, автономне освітлення, острівці безпеки, світлофори, автоматичні комплекси габаритно-вагового контролю. На мапі можна знайти інформацію, скільки інспектор
прокурори «Укртрансбезпеки» перевірили авто, склали актів порушень та нарахували штрафів. Крім цього, можна прослідкувати динаміку перевірок у різних регіонах України. Весна та міраж – це імена, які дніпряни дають своїм дітям. Чекаючи на поповнення, батьки з трепетом обирають ім'я майбутньому малюкові. Одні називають на честь пращурів, інші гоняться за оригінальністю, а треті намагаються потрапити в тренд. Про імена, які популярні у 2020-му, більше знає Дар'я Пшенична. Аріадна, Арія, Іустина та Аксель. Ні, це не набір незрозумілих слів, а імена, якими дніпряни називають своїх діточок. Ймення мають свої значення, щоправда, також специфічні. Аксель – один із стрибків у фігурному катанні. Аріадна у давньогрецькій міфології – прекрасна царівна. А Арія – ім'я персонажу одного з світових культових фільмів. Як саме батьки обирають імена своїм малюкам? Ходімо, дізнаємося. Ось ці три крихітки нещодавно поповнили сімейство Кургузькіних. Дівчатка з'явилися на світ з різницею у хвилину. Складна вагітність та нелегкі пологи навели пані Оксану на прості, але символічні імена. Тому що ось за ці крошечки, вона повинна була, як говориться, не вижити. Ну, я так хотіла, щоб вона вижила, вірила, я її поэтому Вірочкою назвала. Вторую крошечку я назвала Наденькой, потому что у нас в реанимации сложная ситуация была, кровотечение было внутреннее. Я тоже Божечке молилась, надеялась, что она выживет. Поэтому я ее Наденька назвала. Ну, а Любочка осталась Любочкой. А ось цій дівчинці ім'я підібрали задовго до її народження. Одна з причин такого вибору – українське свято Івана Купала. І хоча дитина з'явилася на світ на 2 місяці раніше, батьки вирішили ймення не змінювати. Ми хотіли назвати її в честь свята Івана Купала Іванкою. Незвичне і воно їй пасує. Іванка – п'ята дитина у родині Баранік. Називаючи дітей, на моду і тренди уваги не звертали, кажуть батьки. Звати Ілля, меншого – Микита, потім дівчинку звати Софія, Мар'янка і Івана. Цьогоріч серед популярних хлопчачих імен лідирує Артем, а дівчачих – Софія. Також дніпровські батьки віддають перевагу таким іменам, як Матвій, Максим, Давид, Микита, Михайло та Данило. Що стосується дівчаток, то користуються попитом Анастасія, Аліса, Вікторія, Вероніка і Поліна. Серед незвичних та яскравих імен у 2020-му зустрічаються Архип, Бенджамін, Богуслав, Май, Марсель, Мілан, Тор, Флоріан, Амура, Адеоїна, Габріела, Мілада та Львіна, Тімея, Ума, Феодора. Незвичні імена вони завжди були, і минулого року, і цього. Є такі імена, як і Май, і Бенджамін, але є такі вже, які стали звичними для нас, як Тимофій, наприклад. Поради ЗАГСи ніякі ні щодо назв ні не дають, вони можуть тільки подкоригувати написання, але батьки самі обирають, як назвати. З початку року на Дніпропетровщині народилося понад 10 тисяч хлопчиків та дівчаток. Це на понад 800 малюків більше, ніж торік. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дитячий фонд ООН в Україні ЮНІСЕФ закликає Кабмін повернути пакунки малюка, які замінили грошовими виплатами. Наприкінці липня уряд ухвалив рішення, що з 1 вересня батькам новонароджених виплачуватимуть грошову компенсацію 5 тисяч гривень. У ЮНІСЕФ цього не схвалюють. За даними організації, пакунки малюка універсальні для усіх батьків, незалежно від їхнього економічного статусу. У скринці предмети, які можуть знадобитися дитині протягом перших місяців. В ЮНІСЕФ кажуть, 79% опитаних батьків відчули позитивний вплив програми «Пакунок малюка» на сімейний бюджет. Менше районів – більше проблем. В середині липня Верховна Рада втричі скоротила кількість районів в Україні. Було 490, стало 136. На Дніпропетровщині замість 22 утворили 7 – Дніпровський, Новомосковський, Криворізький, Павлоградський, Нікопольський, Синельниківський та Кам'янський. Відповідний документ підтримали 238 народних обранців. Жодного голосу не дала парламентська фракція «Опозиційна платформа за життя».
Адміністративна реформа ускладнить життя людей на місцях, переконаний керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гофман. Він упевнений, мешканці громад стикнуться з численними проблемами при отриманні адмінпослуг, медичної допомоги та здобутті освіти. Люди сьогодні вже напугані угрозою того, що їм тяжело буде добратися до ближайших там, медицинских учреждений, но они еще не ощутили сложностей, связанных там, с получением административных услуг и обещанной децентрализацией. Сегодня людям сохранили единственное, что у нас осталось и не уменьшилось сегодня там, в количестве и осталось достаточно приближенным к людям, это только избирательные урны. Мешканці розгублені та обурені. Рішення прийняли, не узгодивши з населенням. Перед тим, як укрупняти райони, я б, ну, як на мою думку, треба було зробити чи пілотний проєкт по Україні на якісь двох-трьох областях, як проєкт про медицину був, подивитися. І те, що зараз твориться, було вже, ми проходили його. І роз'єднання, і об'єднання, розчергування, ну, в частності взяти. Колись нас присоєднали до Таричанського району, там ми пару років були. І що получилося з того? Приїхали в Магдалині, куди впізнати, нічого немає, все розрушено, все знищено. Не налаштовані оптимістичною експерти, такий крок напередодні виборів, переконані, спровокує хаос на місцях. В області є позитивні приклади роботи територіальних громад. Як тепер вони співпрацюватимуть з новоутвореними районами та як формуватимуть свої бюджети, є чимало запитань. Відповіді на них поки що немає. Законотворцям ще треба узгодити багато механізмів взаємодії різних адміністративно-територіальних одиниць. Поки то, що ми бачимо, фактично ми просто укрупнили райони і подміняєм одні райони другими. На самом деле можна говорити, що це навіть определенний шаг назад в децентралізації. Керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гофман вважає, рішення щодо укрупнення районів ухвалили без згоди людей. Висловитися проти таких дій українці можуть на найближчих місцевих виборах. Сьогодні люди в першу чергу можуть, об'єднуючись, висказати своє возмущення, своє недовольство і своє пожелання. А завтра у людей є простой і понятний вибір. Зробити правильний вибір. Поки у них не забрали ще окончательно право на якісь там остатки народовластя, і не забрали можливість проголосувати і вибрати правильну власть, вони повинні це зробити. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий». Не за комп'ютером, а в автівці. У Дніпрі пройде IT-турнір з картингу. Головна умова – бути айтішником та вміти керувати автомобілем. Долучитися до змагань можуть програмісти, тестувальники, аналітики, студенти та фрілансери. Для цього треба зареєструватися на офіційному сайті картингу або в соцмережах. Учасників та переможців чекають приємні подарунки, кажуть організатори. Змагання уже цієї суботи у картинг-клубі «Гараж» о 10 ранку. Почему спорт? Во-первых, известный факт, что IT-специалисты преимущественно проводят свой рабочий день, сидя за компьютером, ведут малоподвижный образ жизни. Таким образом, это наша небольшая лепта, спортивное мероприятие, это наша небольшая лепта в здоровье нации, а также возможность неформального общения для IT-специалистов. Победитель получит кубок. Также участники, которые заняли первое, второе, третье место, получат медали. Также мы хотим наградить первую десятку участников и будем в течение турнира разыгрывать призы. Плюс хотим еще за самую безопасную езду самому последнему участнику в рейтинговой таблице вручить подарочек. Хід конем. У Дніпрі стартував міський шаховий турнір. Цього разу він зібрав спортсменів різного віку та рівня майстерності – від першорозрядників до майстрів. Протягом турніру учасники зіграють 9 турів у класичні шахи за швейцарською системою. Імена переможців назвуть 11 серпня. За шаховими перипетіями стежив і В'ячеслав Куліш. Перший крок Е2, Е4 і початок шахового турніру у Дніпрі покладено. 14-річний кандидат у майстри спорту України Ілля Лємешев грає білими. Він один із фаворитів змагань. Нещодавно хлопець став чемпіоном міських змагань і відчув смак перемоги. Настрій, звісно, побідіть. Суперники серйозні достатньо. Перед цим я вже виграв турнір, хочеться ще виграти і виграти. У стилі гри юного спортсмена імпровізація і творчість, а натхнення до змагань приносять малювання, зізнається Ілля. До партії треба підготуватися, настроїтися,
Ну, там, наприклад, зайнятися любимим ділом. Моє любиме діло – це рисувати картини. Для 17-річного студенту ветеринарного факультету агроуніверситету Богдана Богомаза – шахи – хобі. На турнірі юнак має 26-й особистий рейтинг і не претендує на перемогу. Втім, юнак запевняє, на кожного суперника у нього існує своя стратегія. Це дуже залежить від того, який суперник. От у вас може бути суперник з рейтингом 2000 або з рейтингом 1800. Якщо у мене, условно, рейтинг 1900, ну, виходить, мені треба побіждати максимальних ігроків ніже мене рейтингом. В такому випадку нічим мені з ними просто не вигідно. А ігроки 2000 і вище, ну, з ними я можу зіграти нічу, допустим, зекономити сили, партію звести не за 3 часа, а за полчаса или за 10 минут. Шаховий турнір «Хід конем» зібрав 40 учасників за кваліфікацію не нижче першого розряду. Головна умова – за партію не більше 90 хвилин. В ході змагань гравці зіграють між собою за швейцарською системою. Переможців визначать за кількістю набраних очок. Тут, в цьому турнірі, на даному буде обсчет національного рейтингу, тому що є і міжнародний рейтинг обсчет. Ми вирішили цей турнір провести з обсчетом національного рейтингу, щоб підняти рівень гри наших ігроків. Змагання упродовж 9 днів. Учасники турніру мають можливість покращити свій національний рейтинг, а на призерів чекають медалі, кубки і грошові премії. Імена найкращих назвуть 11 серпня. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше позитивних новин та гарних емоцій. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!